Хочу показати, які в дворах клумби тут у нас. Дивіться, які красиві хризантеми цвітуть. Бачите? Флокси, хризантеми, поста, кліматіс, рози дуже гарні. Ось такі тут флокси цікаві, бачите? Якісь такі рідкі в нас густі вдома, це якісь чимишини. І та автомат, люди воду набирають, вода не дуже добре. Не дуже добре в крані, щось така клумбочка покажу. Це гарно. Люди дивляться, хоста, це все цвіте хоста, видно? Така краса. Оце. Ще одна клумба. Це файно, красиво. Хризантеми, все, вже осінь, вже скоро тут ці вже цвітуть хризантеми. Ось цвітуть, бачите. Тут рози. Дуже гарно в дворі. Молодці, хто живе. Самі все понасадили. Бачите, яка краса. Молодці, дівчата. Соняшник тут і піони цвіли вже, звичайно, от хризантеми. А тут дивіться, яка краса. Молодці. Коти сплять в клумбі. Чорнобривці. Ну, і що ти? Де це м'ячик?